На Волині в останню путь провели загиблого воїна Віталія Турка. Як пише газета, нове життя прощання відбулось у Любишові. Захисник загинув у Харківській області, захищаючи територіальну цілісність України. Віталію Турку було всього 27 років. У рідному селищі люди навколішки зустрічали героя. Тіло захисника востаннє занесли до рідного двору, де завершили чин відспівування. Поховали воїна на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.